Президента Молдови Ігоря Додона знову тимчасово відсторонили від посади. Таке рішення Конституційний суд країни ухвалив вже вп'яте за цей рік. На президента поскаржилася група депутатів від Демократичної партії, бо він відмовився підписувати 5 законів, повторно ухвалених парламентом. Хоча це його конституційний обов'язок. Йдеться, зокрема, про оголошення 9 травня Днем Європи та надання території Республіканського стадіону під будівництво нового посольства США. Додона повернуть на посаду після того, як ці документи замість нього підпише спікер або прем'єр.